Британці Том, Джо та Пол переганяють автівки для ЗСУ. Загалом їм вдалося перенаправити 24 пікапи за час повномасштабної війни. Чоловіки родом з Девону, це південно-західна частина Англії. У звичайному житті брати Том та Джо працюють на фермі, займаються окультуренням рослин. А от Пол наразі на пенсії, в молоді роки він займався військовою справою. Усіх трьох об'єднує одне – бажання наблизити перемогу України. Попри власні турботи, вони щодня шукають нові машини, гроші, а потім сідають за кермо та доставляють машини в Україну. Отож, після 12 годин за кермом чоловіки у Кропивницькому. Just heartbreak for Ukraine. Серце боліло за українців, коли почалася війна. Я сподівався, що Україна зможе протистояти Росії та Путіну і перемогти. Disbelief that я не міг до останнього повірити, що Росія порушить міжнародно визнані кордони. Вся Британія в українських прапорах. Коли я звертаюся до британців з проханням купити авто для українців чи придбати запчастини, або допомогти зробити базовий ремонт, вони усьому сприяють, а гроші не беруть. Роблять всі роботи безкоштовно. Більшість англійців підтримує Україну, і я вважаю, що саме британський народ підтримує Україну навіть більше, ніж це виражається у допомозі наших політиків. Політики більш обережні у цьому питанні. Можливо, бояться, але наш народ хоче, аби надавали українцям більшу підтримку, ніж вони отримують. Корупція в Україні є, але це не фактор, на який ми звертаємо увагу. Те, що стало з Україною після розпаду Радянського Союзу – прогрес. Ми це бачимо та відчуваємо. Втім, важливо, аби Україна продовжувала боротьбу з корупцією. Наша допомога в тому, що ми надаємо її одразу автівкою. Придбаний пікап – це не гроші, тож тут більша вірогідність, що вона буде у пункті призначення. Це певна гарантія. У мене є вагітна дружина, вона на 8-му місяці. Зараз вона вдома у Девоні. Без будь-яких заперечень відпустила мене сюди. Адже в її понятті це не лише війна Росії та України, а це європейська війна, де ми маємо допомагати. Вона не дуже вагітна, їй важко без мене. Складно одягатися самі і так далі, але вона мене вже дуже чекає. Як це все почалось? Пам'ятаю, вівторок слухаю підкаст про організацію допомоги для України. В середу викупив пікап, а в п'ятницю я його відвіз в Україну. Зазвичай, якщо я бачу гідне авто, я його фоткаю і кидаю Тому, і реквізити, а він його сплачує. Це всі наші власні кошти, іноді хтось допомагає, але переважно ми робимо все самі. Всього нами перенаправлено 24 авто в Україну. Це як і машини за наші кошти, так і за донати. Були ми і просто водіями для перенаправлення авто від інших осіб. Передаємо авто переважно двом кропивницьким волонтерським організаціям. Мачок та допомога від серця. Ми фокусуємося на пікапах, дизельних, з механічною коробкою передач. Зазвичай це автомобілі віком близько 20 років. Зокрема, це Ford Ranger, оскільки інші марки занадто дорогі у ремонті та обслуговуванні. У таких автомобілях нормальні двигуни та коробки передач. Але ми часто зіштовхуємося з проблемами з шасі. Іноді доводиться докуповувати запчастини та проводити ремонт. Переважно ми купуємо машину вже у такому стані, що можна одразу перегнати на фронт. Ми шукаємо автомобілі в ціновому діапазоні від 1000 до 1500 фунтів. Це допустимі витрати для нашого рівня життя. Головне, як я вже сказав, це стан автомобіля. Том та Джо не вперше тут, але для мене це перший візит до України. Я розумів, що їду в країну, яка перебуває в стані війни. Проте реальність не така, як я уявляв. Тут досить спокійно. До війни я не мав жодного уявлення про Україну, її межі, культуру і таке інше. Я знав, що тут розвивається сільське господарство і все. Зараз я вже дізнався багато, подорожуючи цими місцями. І можу сказати, що Україні є чим пишатися. Багато речей працюють краще, ніж у нас у Великобританії. Але, наприклад, дороги зі Львова дещо здивували. Водії дійсно досвідчені, якщо можуть управляти автомобілем за таких умов. Це було для мене здивуванням, але нам дуже сподобалось так екстремально покататися. Я пам'ятаю про Чорнобиль і анексію Криму. Проте докладно зацікавився Україною лише у 2015 році. Цікаво було дізнатися деталі війни, як це сталося, які причини цього. Я вражений тим, наскільки тут дружні та привітні люди, ніби ковтнув ковток свіжого повітря. Їжа у вас особлива, вона не хімічна і наближена до натурального, як і має бути. Ну і, звичайно, ваш борщ. Ніби проста страва, але дуже-дуже смачна.
Ваша кухня сповнена ентузіазмом. Наші британці втратили її. У нас всі облінилися та зажиріли. Така психологія і природа, що людина з часом втомлюється від подій, особливо від війни, в постійному стресі. Проте втомлюються не лише українці, а й мешканці Заходу. Люди дійсно менше донатять. Зараз, якщо ми опустимо руки і перестанемо допомагати, Росія відпочине, а потім почне набирати обертів. Тому не можна зупинятися жодної миті. Британці в основному не задоволені діями політиків та тим, як вони допомагають Україні. Мало і довго. Через те, що вони затримують допомогу, ситуація погіршується. Сподіваємось, вони дослухаються до нас, адже в демократичних країнах прислухаються до своїх громадян. Пікапами глобальну війну не виграти, але це наш малий внесок, який допомагає підсилити позицію. Важливо, щоб українці розуміли, що ми з ними. Пам'ятаю, як у наших новинах постійно транслювали події з України. Я був шокований від Маріуполя, пологового будинку, драматичного театру. Не можу зрозуміти, як таке може траплятися у сучасній Європі. До росіян ми не маємо особливого ставлення. Якби країна мала іншого керівника, іншу політичну систему, то ми, можливо, б навіть і подорожували б туди, щоб подивитися, що та як. Але не можна ігнорувати той факт, що люди йдуть в армію, і саме вони стріляють та вбивають. Є колективна відповідальність. Людина повинна робити висновки і намагатись зрозуміти, що насправді відбувається, а не сліпо ковтати кремлівську пропаганду. Я вражений тим, як Україна тримається, незважаючи на те, що не отримує своєчасної та належної допомоги. Ви тримаєтесь. Це за рахунок спільних зусиль людей. Україна не просто може, але й повинна перемогти у цій війні, оскільки наслідки для країни можуть бути катастрофічними. Ми не маємо дозволити собі перетворити наш світ на місце, де немає ні правил, ні законів, і нічого святого. Цього не можна допустити.